Можна дану пропозицію, хто що висловити, хто за, хто проти, хто це приймає. 88-ма позачергова сесія Селищної ради 7 скликання оголошується відкритою. Селищної ради проводиться згідно статті 26-27 регламенту роботи Кишинявської селищної ради для доповіді надається 15 хвилин, виступаючи обговорення 5 хвилин. Перед розглядом питань перед куденом необхідно обрати лічильну комісію. Шановні депутати, вибирайте свої позиції стосовно персонального складу, складу лічильної комісії. Ну, чи це різне? Різне? Степан. Так, Логін, все. Сивопляс, Логін, Сивопляс. Логін, Сивопляс, Ломець. Це потрібна пропозиція правчільної комісії ввести в суді раду. Логін, Сивопляс, Ломець. Прошу. Хто за, хто проти, отримався, приймається. Приймається. Прошу персоналі правчільної комісії почати зайняття комісії. А тепер на обратку потрібно обрати голову лічильної комісії. Ломець. Ломець від Федорович, прошу голосувати. Хто? Те, що голові чи комісія брати анкетою. Хто за, хто проти, хто утримався, приймає. Тоді два питання. Давайте проголосуємо. Внесли свій підставочний бюджет, тоді різні. Прошу голосувати. Хто за, хто проти, приймає. Прошу. Переходимо до розгляду питання. Перше питання про внесення змін до селищного бюджету. Нина Сергіївна, прошу. Шановні депутати, всім вам розданий проєкт рішення про внесення змін до селищного бюджету на 2020 рік. У зв'язку з карантином, у зв'язку з відвідуванням учнів дитячих та навчальних закладів та загальноосвітніх шкіл були, можна так сказати, зекономлені кошти, і вони не будуть використані до кінця року в сумі 967 тисяч 600 гривень. По дошкільних закладах, по продуктах харчування – 105 тисяч 500 гривень, по оплаті за електроенергію – 126 тисяч 200 гривень, по оплаті природного газу – 250 тисяч 600 гривень. Та по загальноосвітніх школах, по продуктах харчування – в сумі 350 тисяч гривень, та по оплаті за електроенергію – в сумі 135 тисяч 300 гривень. Загальна сума – 967 тисяч 600 гривень. Тому пропонується перерозподілити дані кошти по тому самому головному розпоряднику коштів відділу освіти та направити дані кошти на такі видатки. По загальноосвітніх школах в сумі 539 тисяч 400 гривень ці кошти пропонується направити на придбання модемів для передачі даних споживання газу для Заставецької філії, Шанецького НВК, Пасічнянського НВК, Бабинської гімназії в сумі 29 тисяч гривень. На оплату послуг для виготовлення технічних умов по облаштуванню засобами дистанційної дачі-передачі
показників лічильники природного газу в сумі 8 тисяч гривень. Також на оплату послуг по облаштуванню засобами дистанційної передачі даних показників лічильники природного газу в Пасічнянському НВК, Мшанецькому НВК, Заставецькій філії в сумі 315 тисяч гривень. На оплату послуг по підключенню до мережі водопостачання Мшанецького НВК та Паплинецької ЗОЖ в сумі 149 тисяч 900 гривень. Та на оплату водопостачання самого в зв'язку з підвищенням тарифу за водопостачання пропонується ще дофінансувати кошти в сумі 30 тисяч гривень, а також на вивезення твердих побутових відходів в сумі 7 тисяч 500 гривень. На дошкільні навчальні заклади пропонується направити кошти в сумі 298 тисяч 400 гривень. А саме на придбання модемів для передачі даних споживання природного газу для Заставецького ДНЗ та Пасічнянського ДНЗ в сумі 11 тисяч 600 гривень. На оплату послуг для виготовлення технічних умов в сумі 6 тисяч гривень, а також на оплату послуг по облаштуванню засобами дистанційної передачі даних показників лічильників природного газу в Старосинявському ДНЗ номер 1, Заставецькому ДНЗ, Пасічнянському ДНЗ в сумі 210 тисяч гривень. Також на оплату послуг по підключенню до мережі водопостачання Паплинецького ДНЗ в сумі 30 тисяч 300 гривень. Та на зв'язку у нас є припис нашої пожежної служби, а також припис прокуратури. Нам потрібно направити кошти в сумі 35 тисяч гривень на оплату послуг по прослоченню дерев'яних конструкцій даху Пасічнянського ДНЗ та поточний ремонт блискавкового захисту в цьому ж самому дитячому садочку. Також пропонуємо направити кошти 5 500 гривень на оплату послуг за вивезення твердих побутових відходів. Пропонується направити кошти 70 тисяч гривень на оплату праці в зв'язку з виходом бухгалтера в централізованій бухгалтерії з декретної відпустки. Як ви знаєте, при формуванні бюджету на вакансії ми кошти не передбачали. І дана людина виходить, бо досягнуто вже трирічного віку дитині. Тому пропонуємо направити 70 тисяч гривень на оплату праці. Також пропонуємо направити кошти 9 800 на придбання газонокосарки для господарської групи відділу освіти. Кошти в сумі 50 тисяч гривень пропонуємо направити на програму розвитку освіти Старосинявської селищної ради, на премію для відзначення переможців обласних і всеукраїнських інтелектуальних змагань учнівських олімпіад до свята Віват в сумі 20 тисяч гривень. У нас є 20 призерів діток, які отримали різні місця в обласних змаганнях. І також кошти в сумі 30 тисяч гривень пропонуємо направити на видатки на відрядження для забезпечення участі команди селищної ради в чемпіонаті області по футболу. Все, даним рішенням передбачені такі перерозподіл видатків. Це спонсор? 9 800 газонокосарка. Що було за це? Поламалося? У них взагалі, напевне, такої не було великої потужності. 9 років назад вона була куплена. Вона вийшла свій мотодосуд, що там робиться дуже. У нас її відпрацювали. Газона косарка придбана, коли ми приймали закупу в області за стадіон на Ельбасе. Газона косарка. Олександр Миколаївич, не почули, а дуже б хотілося на ремонти. Хоча б по кілька тисяч на школи. Ми ж вчителі складаємося самі гроші, купуємо фарбу, купуємо все, що можемо. Зараз закінчать, і в готелі закінчать виплату відпускних, ми так не можемо бачити. Ми побачимо, що в нас робиться. Це може хоч трохи, хоч по яких тисячі дві. Підакової це тут зараз ми закрили. Зрозуміло, що це не спасе школи, але хоч нам буде менше на вчителів нагрузка. Я думаю, що для шкільних садочків в розмірі 100 тисяч. Я думаю, не думаю, переконаний, що ми навіть там теж говорили, в розмірі 100 тисяч ми зараз переглянемо відпускні, зараз випадково дитячі садочка, ще раз прорахуємо електроенергію. Я думаю, що на серпень місяць ми таку суму, як 100 тисяч для садочків, для залишень навчальних закладів, ми в своєму бюджеті ще винаймемо. Хоч би купити чорбанок фарби, щоб ми хоч чуть ті коридори пофарбували. Це внутрішнє запитання? Немає, тоді ставимо фарби. Прошу. За основу чого? Володяк Олена Гордіна.
Помельчак Марія Іванівна? Так. Пустігон Володимир Олександрович? Да. Савчук Анатолій Миколаївич? Да. Назаренко Любов Васильівна? Костик Віра Юрійовна? Костик Віра Юрійовна? Сивопляж Анна Петровна? Логвин Олександр Володимирович? Підопригарна Марія Миколаївна? Ганак Михайло Михайлович? Дроздовський Віталій Олександрович? Да. Кондратюк Володимир Олександрович? Да. Семенюк Юрій Сергійович? Новомесений Федор? Да. Пушкар Володимир Васильович? Пушкар? Сотні. Гринчук Анатолій Володимирович? Да. Гурін Юрій Васильович? Да. Лакуша Андрій Михайлович? Сотні. Гарник Наталя Іванівна? Да. Лучицький Олег Іванович? Пізнець Віталій Дарко? Да. Скільки за? 15 за. 15 за, рішення приймається, переходимо до різного. Різне, хто хоче? Скажи. Шановні депутати, Віталій Дарко, значить, дивіться, звісно, грошей немає, тротуари робити, але починаю з 5-етажки до сахзаводу і в заставці, там були зроблені тротуари, так? Но вони заросші таким бур'яном. Може комунальне підприємство хоча б розчистити їх, щоб вони не були, щоб люди могли пройти по тому, що вже є. Я вже не говорю про те, що треба їм робити. Там по заставці це не наша дорога, але ми його вже розчистили, да, по заставці там він був заросший, взяли комунальне підприємство. Трошки підкосили там. Взяли дорожника, розчистили, ну, не в нас, і на балансі, вони таке вже робили. А тут вони підкосили коло цього, як воно. Це теж заводський оцей тротуар повністю на балансі служби доріг місцевого значення. Ми їм вже листа написали, да, але вони на це ніяк не реагують. Пише, що кости на ці, ну, на цю дорогу, да, від, не виділені. На обкошування доріг в цьому році маленькі кошти не виділені. Я не знаю, що це. Те, що ми можемо своїми силами, ми його покосимо, але ну, то не наша дорога, то не цільове використання коштів. Дивіться, дорога то селищної ради. Де саме? На Сахзавод. Ні. Ні? Ні. Від Сахзавода, починаючи Новосинявка, зараз Синява-Новосинявка, знаходиться дорога на балансі. Тоді давайте якісь дані. Ну прямо вони то, що вони зарощі. Отам, де такого як стежечки на тротуарах, зробили стежечки. Все остальне зарощі. Бо люди по них не ходять, ходять по дорозі. Ну а де ж вони зростають? Якщо вона буде розчищена, то я думаю, що... Вони гроші, то вони не ходять, вони йдуть по дорозі і все стріляти. Треба розчистити, там не так то й багато його. Щоб взяти якось потикати і їхати. Давайте ми ще раз зробимо звернення, ще раз повторно, щоб викосити ці дороги. Я не знаю. Ну, підготуйте звернення до автодору. Ми вже звернули, це не райавтодор. Райавтодор виконавець робіт. Дорога, державне підприємство, служба місцевих доріг. Місцевих автодорів. До них зверталися і... Дай, Дар, це добре, автодор буде працювати, якщо ми напишемо звернення, може бути гроші. Що з нашими комунальними вулицями робиться? Давайте вже почнемо щось трохи працювати над ними, щоб висипати, щоб грибувати. Тільки що Юрій Васильович заходив сюди на сесію. Я ж до вас одноразово звертався. Юрій Васильович, 10:00, подивіться, хто дзвонив. Ну, тоді деньги будуть. Що я можу зараз сказати? Тільки що в 10:00, опять, кожен ранок починається і вечір. Тоді будуть деньги. Що я вам можу сказати? Ми ще з ними не розрахувалися 1,8 мільйона. Все, що я вам можу сказати. Шукайте якісь кошти в бюджеті, десь другі статті з програми якось перекидати. Ну, що треба робити? І зараз це ж є цей груз, я так думаю, він дешевий, так, в новій Синявці. Мови немає. Це зараз ж можна скористатися. Поки скривають кар'єр. Там оцєв є що? Інші райони, да, мають можливість. Хто скриє? Ні, хто скриє? То вивітряний граніт. Він разом з глиною. Він, повірте, на основному може бути. На верхньому поверхні не було. Це болото там. Болото знову як болото. Болото вляглося, вон там критикували, хто це. Я навіть не знаю, який це депутат. Я так розуміла, чи Лучицький, чи Дроздовський. Бо підприємці. Так. Ну то що погано зробив? Воно зразу як пішов дощ, так було ніби. Але зараз вляглося і нормально. Олена Григорівна, зразу закидали пішов дощ на розписку. Для того бакун привіз за бучкою. Він просто помучив, але коли вас не було.
це так на основу, то ще можемо. Якщо є скільки води, воно витримати. Ви ж тут ділянку, воно вибиває. На основу можна, але зверху треба. Ні, Олег Іванович, це він коло себе засипав мучкою. Далі там мучки не треба, я за дорогу теж засипаю. Якщо його там ще підсипати вище буде, він талується, воно дуже добре буде лежати. Там підприємці працюють. Хай будуть свої місця. Ні, то ми не за то, ні, кажемо, ні, ми кажемо за вулиці, де ми живемо. Ну, де живуть наші виборці. А людям треба чи буде? Ми не, я просто навела приклад, кажу, що тут, зразу, так, пішов дух, зразу, але зараз... І таке там, де гурки не подьохнуло, де спуску. А по вулицям не можна ні пройти, не проїхати, де катакомби стоять прям... я вже казала, оця вулиця, вона то не моя, но до моїх січових стрільців прилегла лакусти. То там, ну страшне, Богданівна знає, там Богданівна Чехова моя вже, а ця паралельно Валікотика колишня. То там або загрейдерувати, ну там страшне, де це Токман на, де це Січ. Депутати, кредит мені вже ніхто не вірить. Дивіться, торік ми з ними не розрахували. Скажіть мені, будь ласка, з ким мені заключити договір, щоб вони чекали гроші? Все, я більше нічого не кажу. Вони, ну, не грізіть мене, я, повірте, в мене кожен день, дивіться, кожен день, це не тільки це ще поплинці водогін, це ще, як його, вуглеї скважина, це ще, насилу ми проплатили це, як його, канал оцей 170 тисяч, це кожен день починається, коли будуть гроші. Ну я вам чесно кажу, я нічого не зроблю, я вам що зараз, щось почну обіцяти, щось розказати, що я його зроблю? Та не зроблю я його. Я взагалі, мені вже ніхто не вірить. І всі голосували тоді, що давайте колись потім розчитаємо. Зараз, ну, кого попросити, щоб хтось прийшов зробив і чекати, не знати, коли вони вкручать гроші, ніхто на таке йти найде. Просто, ні, ну ви розумієте, я розумію, що треба шукати резерви і просто в бюджет більше закладати грошей на ремонт. Понятно, що їх зараз немає. Немає. Зараз йде невиконання бюджету. Але зараз його перерозподілити треба 105%. Ми зараз йде невиконання. Скільки на 5 мільйонів на перший. 5 мільйонів. Зараз відмінили, ну як зробили канікули, щоб сплата була за землю. Да? Всі подали декларації, ми не вдовну. Як не набираємо те, що ми мали би набрати. Це не передбачиться пандемія, не передбачені, які були обставини. Ми зараз на силу ми беремо позику. Ми зараз, щоб виплатити зарплати енергоносії, ми взяли позику. Ми вже 3 місяці по підряд позику беремо. От сьогодні в нас, щоб не забрали гроші, 900 тисяч з державного бюджету нам дали на ремонт тієї школи. Да? Щоб не забрати гроші, бо роботи вже виконані, а актів виконаних робіт не підписані. І щоб не забрати, ці гроші, ми 235 тисяч збирали майже 15 днів. Ну, 15 днів, щоб проплатити дві, нікого більше нічого не платить. Тільки енергоносії заробітну плату. І 235 тисяч збирали, щоб дати співфінансування, щоб нас не забрали 900 тисяч. Я реальну картину розказую, я не розказую там щось, ну, не стоп. І зараз 555 тисяч стоїть. Дають автобуса на Пилявку, так як ми тоді говорили, прийняли рішення, що закриваємо Пилявківську школу. І зараз треба 555 тисяч на перше число. Якби 235 збирали, да? 235 тисяч збирали, 15 днів більше нічого не платили. Тільки енергоносії, заробітна плата і відпускна зараз компанія. Їх трошки перенесли відпускні, щоб, ну, перенесли на якийсь період, щоб ці гроші опять зайшли і опять ми могли заплатити. Зараз питання цього. Стоїть питання дитячого садочка, який на 1 вересня там теж роботи виконалися, залишилося на відмостка і кругової. Ми теж його не закінчуємо, бо живих реально коштів немає. Надходжень живих немає. Ну, скажіть, будь ласка, як тоді можна сипати дороги? Ну, могли б депутати звернутися до... 155 треба на 1 серпня. На 1 серпня треба автобуса зразу. Це підприємці в нас, ті, що орендують землю. Хай вони підсипять роки. Ми написали листа до агрорегіону, вони пообіцяли, що накладу дали їм на 300 тонн. Дали нам ще більше. Не дали, але це сьогодні. Ви зверніться до них на ці комунальні дороги. Орендують землю і ніхто не відказується. Дивіться, там де можна, там де можна і там де не треба платити коштів, повірте, це на Паплинці домовилися, вони вивезли. Це на Цимбалівку, я домовлявся з цим, ну, як, але вже до мене дря власний кар'єру каже, Калідор, вибачте, не ходіть сюди. Не ходіть, бо каже, 50 гривень для тона. Плюс погрузку. Ви вже стільки набрали, що, ну,
Що я буду казати? Я ходжу з протягнутою рукою. Іду ходити далі, я ж від цього не відстаю. Ну кажу, ну реально, щоб заплатити комусь і щось робити. Ти розумієш, я самі розбираю. Не будуть якісь запитання? Давайте я попробую звернутися ще раз до служби доріг місцевого значення. Ще раз попробую звернутися до кар'єра. Ну я навіть не можу сьогодні Федорчукові закласти якісь кошти, щоб Федорчук возив. Ну йому шукає різні ще додаткові роботи, от скернило, зараз на пилявку мають возити, бо там проплатили торік, вони закупили за себе. Вони зараз будуть возити на пилявку, будуть возити. О, там є транспорти і є інвестори. Ну, будь ласка, може я ще домовлюся. Трейдера навозимо. Не заплачу нічого, нічого, 1 800 000. Мені 1 800 000 Райавтодор не піде в кредит робити. Треба хтось просити, щоб хтось знайшов. Берегом цього нічого. Дивіться, в мене коштів на переплачених на грейдер немає навіть. На перевезення немає. Я хочу, прошу кожного, наприклад, Кернела попросив, щоб ви платили ще мені. Кернела прошу, щоб на сьогоднішній день він, як його, це заплатив Федорчукові, щоб Федорчук заробив якусь заробітну плату для свого комунального підприємства. Так само зараз 100 тонн на 100 тисяч банківці Лисанівці теж домовлюся, що вони в банківцях Лисанівцях проплачують щебень, да? А потім домовляються з Банцюком, щоб Банцюк вивіз його на банківці Лисанівці. Або проплатив Федорчукові. Так само на цимбалівку домовились. На цимбалівку взяв 100 тонн, а він каже, я більше тобі не дам. Ти вже нагрієш. Якби це було одне село, я більше там до 1000 тонн, ну, домовився, що вони повивозили. А зараз вже, ну, повірте, я того просити, кажіть мені, я більше не піду. Ну реально, сьогодні починається, от я не кожен не брешу, починається 10 годин. Рівно, а когда деньги? І це ж не всі. Я вже говорю про поклинці 6,5 мільйонів. І зараз реально тільки 235 збирали 15 днів, нічого не платили. 235 тисяч, щоб не забрали 900 тисяч на школу. А зараз 555 треба на 1 серпня. Я не знаю, де їде. Живих грошей немає. Тому що ми вже третій місяць попідряд беремо позик. Виплачуємо позику по етапу. А якщо позику не виплатив, ніякі більші платежі робити не можна. Ми з цим живемо вже 3 місяці, так? І на самі. І напевно, що йдемо 4-й місяць влади. Ми надіємося, що в серпні місяці може буде якесь перевиконання. Тоді ми колись почнемо рухатись. Ну, зараз реально нічого нікуди рухатись. Ми можемо в межах тих фінансування, наприклад, було на освіту. Ну, щоб в межах оцієї освіти ми можемо перекинути, щось забрати, щось додати. А з загального твого рахунку ми можемо тільки тоді, коли є 105% перевиконання. У нас де невиконання 5 мільйонів. Кої ще будуть запитання? Так, то може трошки переглянути фонди оплати праці, вжатися. 105%. Юрій Васильович, 105%. Питайте виконання. Я покажу зекономити трохи кошти на цьому. 105% треба, щоб його переуточняти, так, Юрій Васильович? Ну, як ні? Можна уточняти, якщо є кошти по інших програмах чи по розпорядниках коштів, де є фінансування. Перегляньте фонди оплати праці, перегляньте інші програми, десь в лісі, відчекайте 105%, не можете на поводі взяти. Подивіться, де можна зекономити на видатках якісь. Подивимося. Хорошо, шановні депутати, на цьому порядок денний питань вичерпано. Дякуємо за роботу. На цьому пленарне засідання 68-ї позачергової сесії селищної ради в цьому плекані завершено.